На українсько-російському кордоні наші прикордонники сьогодні тестуватимуть систему біометричного контролю для громадян, які прибувають до України. Новацію випробують у пунктах пропуску Гоптівка на Харківщині та Бачівськ на Сумщині. Офіційно система запрацює з 1 січня. Для іноземців підготували спеціальний відеоінструктаж, аби уникнути проблем з оформленням документів. Біометричний контроль діятиме для громадян 71 країни, у тому числі для росіян.